У дуелі представників нижньої частини турнірної таблиці чемпіонату Суперліги Дніпро вдома взяв гору над БК Київ. Деніел Кікерт надихнув господарів на успішний дебют і в наступній атаці австралійського центрового підтримав власним влучанням Костянтин Глазирін. Максим Сандулий з Артемом Швецем ще до середини першої чверті ініціативу у дніпропетровців відібрали. Утім, стартовий часовий відтинок все ж залишився за господарями, яким мінімальну перевагу забезпечили Олександри, Мішула і Місяць. Наступна десятихвилинка не змінила плину гри, і лише після великої перерви підопічні Вальдемара Сахомічуса рушили у відрив. Станіслав Тимофеєнко ініціював ривок 13-0. У цей же час серед вовків лише Ентоні Гудс намагався заперечити приказку «один у полі не воїн». Однак народна мудрість справдилась, оскільки Максим Корнієнко за підсумком третьої чверті наростив до 11 балів запас міцності синьо-білих. Надалі різниця дніпрян лише продовжувала зростати, тож заключні хвилини були позбавлені інтриги, але сповнені красивих моментів. Підсумковий рахунок 84-59 – третя поспіль домашня перемога Дніпра. Деніел Кікер провів один з найкращих матчів у сезоні, реалізувавши 8 із 9 китків з гри і здійснивши 11 підбирань. У складі БК Київ повноцінно власний атакувальний потенціал використав лише Ентоні Гудс.